У нас влог 13 днів до бою. Трошки починаємо з вихідного дня, хоча в загальному завжди все починається, мабуть, у всіх там, з тренувального процесу чи ще щось таке, якийсь тренувальний день. У нас все робиться не як у всіх, тому ми робимо з вихідного дня. Ну, коротше, перший процес завжди зранку робимо чекін ваги. А нам треба 77,5, там 450, щось таке, бо там в паунтах. Коротше, 8 кілограмів, як то кажучи, на ізі. Почнемо робити сніданок. Виходить 12 днів. В п'ятницю зваження, в суботу бій, 12 днів. Моя загальна вага, там, ну, коли я в формі, плюс-мінус там 90, там, 92 буває. Я бував у висотку, звичайно, але типа 90 це я так, ну, десь щось там біля форми якоїсь. Ну, там 4 там дієтою, і 4 там просто піти зігнати вагу. Там в костюмі, там, наприклад, з гоночному або там сауну. Ну, хто як робить, кожен робить по-своєму, кожен по-різному, тому це типу така історія. Плюс, ну, в мене є лікар Толстікова Екатерина, яка мені допомагає в цьому плані. Намагаюся, щоб за мною слідкували, бо самому це дуже важко. Ну, там, умовно, там дієти, суплементи, все розписано, там суплементи UFC присилають. Катерина назначає, UFC присилає. Як виглядає мій єдиний вихідний день в кемпі? Якби вихідний вихідним, але все одно в тебе є якісь там справи, тобі треба з'їздити в магазин, купити продукти, треба щось приготувати, поїсти. Сьогодні в мене ще буде масаж, і там треба ще сьогодні підстригтись, бо я вже заріс, бо ну, в кемпі вже там і нема часу, і буває просто нема сил поїхати, і ти думаєш, не буду. Але зараз через 2 дні вже виліт, тому треба якби трохи привести себе до ладу. Це вівсяночка. Раніше пив реально багато кави, по 4, по 5, бувало по 6 чашок в день. Просто потім почав менше її пити, краще почав спати. Ну, плюс ще пив там, не знаю, ввечері там. Трошки, мені здається, заважало спати. Люди люблять там ресторани, там оце все, там, я не знаю, найсмачніша їжа, яку я взагалі в своєму житті отак в загальному їм, це їжа моєї жінки. От, коротше, коли вона готує. Я сьогодні такий непоганий сніданок. У мене тут що, 3 меню є, і я в цих 3 меню кожен ранок я собі обираю меню. Там ще дивлячись, що по продуктам, бо буває там щось готуєш і, ну, щоб не пропадало там чи ще щось. Ну, коротше. Так, в загальному я тут живу, там пацани зі мною жили, зараз просто пороз'їжджались. Там спарринг-партнер був, зараз я якби лишився вже, можна сказати, сам. Ось, і ну, до цього, зрозуміло, сім'я моя жила тут. Все, і якби ми тут в загальному в кемпі подобається готувати, бо типу як чимось займаєшся, знаєш. Звикаю, що я прокидаюсь 8:30, сам просто без будильника. Зараз трошки намагаюся лягати пізніше і прокидатися пізніше, тому що зараз полечу в Вегас, і там буде зміна часу на 3 години, тому тут вже типу там якихось хоча б там півгодинки, годинку хочу вже так перелаштуватися. Я взагалі пішов займатися в зал так чисто для себе, типу, рятуватися від вулиці, і так трошки затягнуло мене. Це коли? 15 років. Коротше, зараз я їм або ложкою, або паличками китайськими, японськими цими паличками. Не знаю, звідки ці ідеї. Ми так беремо трошки, роздавлюємо, ну, трошки кашку туди. Ось, коротше, такий гаражик, тут екіпірування, все там висить. Оце. Да, 2 колеса дуже люблю і, в принципі, я там в дитинстві, ну як в дитинстві, в підлітковому віці на BMX їздив. Перший BMX я Ірпеня, до речі. Після масажу ми робимо обід, пообідаємо, поїдемо, поп'ємо каву. Після кави я хочу підстригтись. Ми підстрижемось, повернемось додому. Та й все. Район покажу. В загальному райончик кайфовий тут. Такий райончик, коротше, дивись, що в тебе камеру не забрали. Заходь, заходь.
Yeah. Yep. Huh? What's up, Barrow too? What's up, man? Yeah, man. Yeah, man. That's how we doing it, man. От, ексклюзивчик. Я вже знаю там деякі повороти, краще куди типу не звертати. What's up, guys? What's up, man? Yes, man. Yes, man. Hi guys! Yeah, have a nice day! You too, buddy. Район. Масажмен. Олексій. Ось приїжджає, робить масаж, інколи я до нього в студію приїжджаю. Ну, сьогодні просто неділя і ми робимо це там в обідній час. Але так то в загальному, що зробили масаж, я собі там ліг спати після масажику саме раз. Спортсменам масаж потрібен. Так, Олексій? Всім потрібен, не тільки спортсменам. Навіть масажистам потрібен масаж. Особливо. Ярославу ми робимо лікувальний масаж, який направлений на відновлення після його важких фізичних навантажень. В цьому масажі поєднано декілька різних технік. В основному будемо працювати з м'язами. Після того, як машину перестали виробляти, вони... Да, трошки підрозвалило, туди-сюди. Треба буде трошки зібратися. Ну нічого. Масаж завжди добре. Так, що, ми трошки по часу не встигаємо, піду включу плиту, треба встигнути поїсти, помитись після масажу, після масла. І що, і поїдемо кава і стригтись. Пересипав. Я інколи там можу щось виготовлювати, але там коли часу не дуже багато, то я там візьмемо спаржу, шпинатик кинемо до пасти, чесничок, трошки солі, трошки перчику. Перемішуємо, щоб перемішалося там в маслі. І потім ми це беремо. Це чисто овочі. Закидуємо. А скільки ходить? Ну, тут дивлячись, як хочеш там піджарити. Ну, взагалі, типу, для спаржі, для брокколі, якщо 10, то воно таке, типу, як альденте. А якщо хочеш там, щоб трошки позапікався там лучок, там цибулька, то треба, щоб воно трохи було подовше постояло. Ну і плюс закидаємо пасту з курочкою, там на коробці теж написано 10 хвилин, потім під кінець. Зараз видалимо сюди чесничок. Да, там збоку, там така ручка, там може бути таке, що 2 рази треба його дьорнути. Можливо. Не знаю, це тебе на кордоні питають? Ні, мене ще ніхто нічого не питає. Я просто стою в черзі і думаю, щоб я потім не запитувала цього, не дзвонила при них, Ага. то я зарані. Що, готуєш їсти? Да. Да. А ти, я дивлюсь, вже їси щось? Я їм таке, що тобі не можна. Поки що. Поки що. Та ти така, що на кордон можна було і лісом проїхати. У мене жінка їздить на пікапі вдома. У мене вдома ліфтований пікап, там з люстрою, коротше, і такий, ну він здоровий, F-150, ліфтований, і, коротше, чесно кажучи, мене теж це в ній приваблює, що вона їздить на пікапі. Да. Вона, для неї це не є типу проблема, там на пікапі їздити, вона кайфує. Їй подобається, і мені трошки якось спокійніше, бо якщо вона їде з дітьми, то я не переживаю, бо якщо вона злетить там десь з траси кудись, то нічого страшного не буде. А якщо в'їдуть в когось, то я більш буду переживати за того, в кого в'їхали. Вона там колись в'їхала в якийсь паркан, там в машині нічого не було, а от паркан там зламала. Ну,
Коротше, все нормально. Тобто в цьому плані я там за неї взагалі не переживаю. Все, щастя, здоров'я тобі, давай, побачимось, коли побачимось. У мене почався кемп, вона поїхала додому, сюди заїхала там команда, ми там тренувалися, все, команда зараз трошки роз'їхалася і зараз я лечу в Вегас, вона теж прилітає в Вегас, там теж позлітаються там частина команд, там тренер з American Top Team. І отак кидаєш собі. Можна все, звісно, це гарно там розкласти, то все, але нам то що? В день бою я їм звичайну їжу, сніданок, обід, там може перекус, ну і завжди я їм ще перед тим, як на арену йду, щось їм солодке. Це може бути там, не знаю, мафін, снікерс, там, неважливо. Це просто мого сина іграшка. І типу вона тут лежить, от він поїхав і вона тут лежить, я її не чіпаю. І вона так там повертаєш, вона там сюди приїхала, сюди, вона отак от туди. В цій всій історії, за того, що я весь час знаходжусь там за кордоном, в роз'їздах, дуже хочу просто додому, ну я не знаю. Найкраще місто для мене це Ірпінь. Перша ціль це не гроші. Ось. Хочеться якісь нові сходи, хочеться дійти до того Евереста. Ну, найвища там точка. Крапка, точка, не знаю. Найвища просто от висота. Тут лишилося скільки? 12 днів до бою, 13. Пік пройшов навантажень, тобто вже починаю якби відновлюватись, потрошку починаю вже легше тренуватись. І там наступний тиждень, завтрашнього дня я вже починаю легко тренуватись. І починається згонка ваги. Неприємна ця штука. Ну, типу, частина роботи. Останній, до речі, сьогодні день, коли я п'ю каву з молоком. Це такий зараз один із кайфів, типу кава з молочком, вона дає свій кайф. Коротше. Хочеться цей процес якби витягнути з нього по максимуму. Для мене фитфайт на вівсяному молоці і такий гарячий. Коротше, я якось заходжу сюди і мені кажуть, спробуй типу оцей донатс. Я його спробував. І я тепер завжди пам'ятаю, що він тут є. І я коли проїжджаю, думаю, бляха, цей донат, зараз нічого не можна. А ти приходиш, да, можна тільки каву, але подивись, от коли просто ті, хто ганяють вагу взагалі, ті, хто ганяли вагу, не розуміють, про що я кажу. Пацани, дівчата, ви в курсі. Ви знаєте, що це таке. Кайфово, але все одно, якби так, вихідний день, воно відновлюєшся тяжко, ще вчора була сауна. Ти такий на полуспущених колесах їдеш. Так в загальному випиваю урахуванням двох тренувань, то типу 5-7 літрів. В мене так виходить. У мене там на одному тренуванні десь 2 літра виходить. Там зранку прокидаєшся пів літра, типу водичку, тому треба пити електроліти. Вихідні дні десь хочеться просто трошки прогулятись. Сказати, що десь там набираюся в період підготовки сили, мабуть, такого не можу сказати. Свої є кайфи від сауни, тому що ти в суботу там в сауну, масажі, десь отак, щоб воно трошки відновило. Такого, чесно, мабуть, нема. Так, щоб там прям місце сили. Місце сили це більше там після боїв, там міжсезоння, коли там, не знаю, от на Говерлу я люблю сходити. Ми взимку ходили на Говерлу з пацанами, теж типу кайфово. Там якісь там набираєшся якісь сили. Десь там відчути якусь швидкість, мотоцикли, там на тих мотоциклах теж все життя їжджу, там теж набираюся якоїсь енергії, сили. Зрозуміло, сім'я, такі моменти. Доброго, я сьогодні з камерою. Коротше, от вони мене постригли і в мене повипадали волосся. І от так от сталося якось. Да, і тепер ми прийшли вирішувати це питання. Так, що, робимо мене гарніше, будемо так казати. Гарніше, ніж я зараз є. Перший барбершоп, де я побачив, що так от лягаєш і в тебе отам от масаж в спині, прикинь. Це раніше я отак думав, бляха, щоб я отак ходив, щоб мені хтось голову умив, так, щоб мазали якимись мазями шампунем. Да ніколи в житті. Взагалі, десь до 25 років я був лисий.
Ну, всю дорогу я був в лисі, мене борода не росла, мене не було ні бороди, ні волосся. Ще й на камеру, бляха, це взагалі пацани, що скажуть з району, я навіть не знаю. Чесно, хочеться вже, щоб це закінчилось, поняв? Вже хочеться поїхати, зараз зробити вагу, побитися і поїхати додому. Так уже ты начал сбрасывать нагрузки? Или еще потренируешься? Та ні, вже почав. Та я вже почав, типу, збавляти навантаження ще там. Ну, не те, що збавляти навантаження, просто вже там робив, наприклад, не 4 раунди, а вже робив там 3 раунди. Вже там після тренування там не робив там допрацювання ті, які я робив до чи там після, то я вже робив просто тренування. Ну, коротше, трошки легше, типу, по об'єму самому легше було, але, типу, тренування були такі самі. А вже з завтрашнього дня, то ну, зранку я роблю боротьбу вільну, і трошки там пару раундів, я думаю, 2 раунди, може 3, відборюсь з кимось таким полегше, когось, ну, такого ненапряжного, типу. Ввечері відпрацюю відпрацювання з Майком Брауном, технічні вправи зроблю. А у вівторок в мене буде, типу, як крайній спаринг, але це буде вже такий не спаринг, а таке, знаєте, більше порухатись, там, то сьо, там 3 раунди, ну, не важких буде 3 спаринги, ну, 3 раунди, легких таких. Я б сказав би таких, як учебних. І все, і потім я вилітаю у Вегас. Найкайфовіших таких моментів в день, от в підготовці, не знаю, я просто кайфую от від цього моменту процесу. Протеїновий коктейль. Він зараз вже трошки не такий, як в мене був до цього. Він вже трошки попростіше, будемо так казати. Це у нас протеїн сам по собі, ізолят. Знову ж таки, банан. Сьогодні в мене без арахісової пасти, але в мене просто горішки. Я використовую такі звичайні. Ну, ягоди, це таке, там можна трошки їх пересипати. Але в мене ще є вечеря. І вечеря в мене така сьогодні теж добранна, плотненька. І що, і потім вже ввечері там щось подивлюсь. Буду лягати спадки. Отакий день, вихідний. Начебто щось зробили, начебто нічого не робили. Лишилось, що у нас там? Понеділок, вівторок півдня, бо у вівторок вже вилітаємо. Ну. Не знаю, після вихідних завжди так трошки, як неначе тяжко підзібрати раму. От, неначе, знаєш, в суботу там сауна, масаж, вихідний там відпочив начебто. Але якось от в понеділок трохи важко зібратися. Треба прийти на тренування, починаєш робити розминку, то вже стає краще. Як то кажуть, welcome to my office. Коротше, перший раз сюди потрапив, думаю, да ну нафіг, що це взагалі тут таке? Ну, типу, я ніколи не думав, що такий може бути зал. Пояси, там хто вигравав якісь пояси, там імена, дати, хто, коли, як виграв. Ну, це конкретно з цього залу. Всі збираються, сьогодні вільна боротьба, понеділок таке, ну, вважають як найтяжчіше тренування, але найкайфовіше в тому плані, що боротьба, люблю боротьбу. Директора, керуючі, тренери, всі тут. This guy helps everybody here, trains with everybody, makes everybody better, Because- sets an example for everybody. This is the guy. Because American Top Team, this is like big family. Because of people like you. No, because ATT, this is like big family, and we help. I help somebody help me. That's the way it works. Yeah.
Mike. Good. How are you? Yes. Can we work yesterday in the evening, in the night? Tomorrow? Today. Today, yeah, of course. 5:30? You have class 6:30, yes? Right, yeah, 5:30. 5:30, okay. Yaroslav Amosov, man, I don't even know where to start with this guy. He's been here 7, 8 years, and the example he sets for the other fighters in our gym is amazing. I mean, everybody knows his story, what he's been through. At one point, he had the greatest record in MMA, 27-0 or whatever it was, and you know, he was the champion in Bellator, had to give all of that up. He had to go literally fight for his life and for his country's survival. And for him to go through all of that, and for our people to see him go through all of that and remind everybody in this gym what is really important in life, it's literally an inspiration to everybody. The guy comes in, he trains hard, he helps everybody in our gym. Doesn't matter if it's one of the lower level person, a medium level fighter, a high level fighter, he's there for them, helps everybody, leaves his family at certain times to come here over the years to get better and do what's important. I mean, he's truly what we need here at our gym to both set an example for everybody of what you can be and to push our guys to the next level. So super appreciative of Yaroslav as a fighter, as a person. His skill set is really hard to strategize against and to compete against. I think he's going to be a problem for everybody at the 170-pound division in the UFC, and we are just really excited to be part of the ride along to see where he goes. Всі працюють, а я вже все. На розслабончику. Ну, я вже маю відпочивати потрошку, відновлювати. Традиційний, коротше, зараз збір після тренування. Мені дуже це подобається в Америці, і, чесно кажучи, я би хотів би, щоб в Україні у нас теж таке розвивалося. He beat Magny. Easy. The champ. Let's go. Все, я пішов на традицію. 1, 2, 3. Така фігня, малята.